Двосторонню безпекову угоду між Україною та Нідерландами підписали у Харкові. Володимир Зеленський зустрівся там з прем'єр-міністром королівства Марком Рютте. Документ передбачає на цей рік 2 мільярди євро військової, а також подальшу оборонну допомогу протягом наступних 10 років. Детальніше про візит закордонного гостя до прифронтового Харкова розкаже Світлана Шекера. У Харкові раз у раз лунають звуки повітряних сирен. Та попри це, в режимі абсолютної секретності до Харкова приїхав прем'єр-міністр Королівства Нідерландів. Марк Рютте – перший із європейських прем'єрів, який наважився відвідати прифронтове місто. Високого гостя ведуть до будинку, де 23 січня російська ракета знищила цілий під'їзд і вбила 10 людей. Також Марк Рютте і Володимир Зеленський побували у дворі розбитої будівлі Харківської обласної державної адміністрації. Всього у цей район за фактично 2 тижні було нанесено 17 ракетних ударів. Прем'єру Нідерландів показують відео наслідків першого влучання. Його росіяни завдали 1 березня. Тоді загинуло 44 людини. Ось там. Після цього самодару вікна були зруйновані абсолютно ось по цьому сферу. Хвилиною мовчання посадовці згадують українських дітей, яких вбили росіяни. Марк Рютте дивується стійкості людей, які вчать своїх дітей під землею. У Харкові прем'єр-міністр Нідерландів і президент України підписують двосторонню безпекову угоду. Ми надамо 2 мільярди євро військової підтримки цього року. Це збільшить обсяги нашої загальної допомоги, яку ми плануємо передати, до понад 6 мільярдів євро. Також думаємо, як ще ми можемо підсобити Україні. Марк Рютте перелічує, яку військову та гуманітарну допомогу зможе надати Україні королівство. Ми передамо 22 патрульні човни для Державної прикордонної служби та поліції, а також 3 бойові човни. Ми закупили 4 радари, 9 гаубиць. Збройні сили України потребують більше ППО, ракет до них та більше артилерійських боєприпасів. Тому в нашому фокусі збільшення оборонного виробництва. Нідерланди допоможуть чеській ініціативі закупити 800 тисяч боєприпасів. Це станеться найближчими тижнями. Плюс ми надамо ще 250 мільйонів євро допомоги. Я впевнений, що колеги по НАТО доєднаються. Харків обрали містом для підписання безпекової угоди не випадково. Саме звідси відправляли додому тіла загиблих пасажирів малазійського Боїнгу MH17, який збили російські сили на сході України у липні 2014-го. У тій катастрофі загинуло 298 людей. Зупинити Росію – це наш спільний обов'язок. Сьогодні ми, Україна та Нідерланди, уклали нову двосторонню безпекову угоду, угоду про гарантії та співробітництво, яка формалізує в одному документі увесь спектр нашої взаємодії зараз і, що важливо, найближчі 10 років. Окрім допомоги Україні, в угоді закріплені позиції королівства щодо санкцій проти країни-агресора. Наша безпекова угода з Нідерландами містить чіткі принципи щодо санкцій проти Росії, щодо необхідності направити російські активи заради захисту від російської агресії, а також щодо українського шляху в Євросоюз і НАТО. Високопосадовці говорили і про пришвидшення передачі Україні літаків F-16, і про створення спеціального трибуналу для притягнення до відповідальності воєнних злочинців, і про закупівлю боєприпасів на світовому ринку у третіх країн, задля того, щоб українські захисники не відчували голоду важливих для оборони снарядів. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».